Центральний суд Миколаєва переніс засідання у справі про скоєння смертельного ДТП. Водолази обстежили ділянку акваторії річки Інгул. В ефірі новини, в студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Центральний суд Миколаєва вкотре переніс засідання у справі про смертельне ДТП з таксі через неявку підсудного Віктора Лобанова. Причина – нервове навантаження Віктора Лобанова призведе до погіршення стану його здоров'я. Суддя Сергій Медюк прийняв рішення про перенесення розгляду клопотання на 28 січня. Нагадаємо, 7 грудня на проспекті Богоявленському автомобіль «Лексус» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем таксі «Деоланус». В результаті ДТП на місці події загинули водій таксі та пасажир. Двоє пасажирів іншої автівки травмувались. Водолази обстежили ділянку акваторії річки Інгул, де буде облаштоване місце для купання на водохреще. Що підняли з дна, бачив Олександр Гордієнко. Нижня набережна. Водолази готуються до занурення. Температура повітря на момент початку робіт – мінус 2 градуси. Водолази перевіряють устаткування, рівень кисню в балонах, герметичність гідрокостюмів. Треба дружити зі своїм обладнанням, бути в ньому впевненим, бо у воді може різне трапитись. Холодна вода, регулятори можуть замерзнути і припинитись подача повітря. Водолазні роботи у холодній воді потребують особливої підготовки, розповідає президент Федерації підводної діяльності і спорту Миколаївської області Сергій Кущ. Зимні роботи взагалі складні, тому що холодна вода – це особливі вимоги, тому беруть участь лише досвідчені плавці, які знають, як себе поводити в холодній воді. Тобто новачків тут немає, це достатньо високий рівень підготовки. Використовується легке водолазне обладнання, будемо прибирати дрібне сміття, яке знайдемо на дні. Якщо буде важке сміття, будемо оцінювати. Якщо буде реальна небезпека для проведення заходу, будемо це сміття прибирати або огороджувати. Водолази дістають з дна перші небезпечні предмети. Це сліди і культури наших горожан, які приходять, організовують в організоване красиве місце і це я не знаю, що вони тут пили. Сміття попадає в акваторію різними шляхами. Деякі предмети кидають самі містяни, деякі – приносять течією. Трапляються речі, які не влазять до сіток, у які водолази складають зібране сміття під водою. Це виходить колесо, судя по прив'язаному концу, це кранець. Здебільшого з дна підіймають пляшки, гілки, металеві предмети. Всі вони з часом обростають гострими мушлями, якими можна порізатися під час купання. Окрім нижньої набережної, де буде безпосередньо відбуватися водохреще, такі заходи відбудуться у корабельному районі, на Миві і в яхт-клубі. Тобто в традиційних місцях, де жителі Миколаєва виходять на святкування цього заходу. Підняте з дна сміття – після закінчення водолазних робіт вивезуть на сміттєзвалище. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 17 січня розпочне третє коло регулярного сезону Суперліги «Муніципальний баскетбольний клуб Миколаїв». У виїзному матчі корабели гратимуть проти сусіда по турнірній таблиці «Запоріжжя». Суперники зіграють між собою втретє у сезоні. У першому турі у Запоріжжі господарі завдяки американцю Брендону Рендольфу, який набрав 29 очок та зібрав 12 підбирань, здобули перемогу 84-73. 28 листопада команди зустрілися у Миколаєві. Тоді свій другий матч у складі корабелів провів атакувальний захисник Квентін Петерсон. Саме американця визнали найкориснішим гравцем зустрічі – 37 очок, 8 підбирань, 5 передач і стільки ж перехоплень. Гра завершилася з рахунком 96-81 на користь миколаївців. У 2020 році корабели зіграли дві гри – запорізьці – одну. І у жодній команди не зуміли перемогти. У турнірній таблиці суперники розташувалися поруч. Запоріжжя – 7-е, 5 перемог і 12 поразок. Миколаїв – 8-й, 5 перемог і 11 поразок. Матч відбудеться завтра у Запорізькому палаці спорту «Юність». Старт о 18:00.
На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь о 17-й годині. До зустрічі в ефірі.